Попри негоду, дух Різдва запанував в Україні. Свято за західним обрядом на офіційному рівні відзначають другий рік поспіль, 24 та 25 грудня, вихідні. У костелах тривають святкові служби. Із парафіянами спілкувалася Валерія Семичихіна. Один з двох католицьких храмів Маріуполя. Серед парафіян, які прийшли на ранкову службу, не більше 10 людей. Серед них школярка Софія. Для неї Різдво – це родинне свято. После службы обычно собирается семья, на столе должно быть 12 блюд, делятся оплатками, просить прощения за весь год, что кто-то где-то согрешил. За григоріанським календарем Різдво святкує парафіянка Тетяна Веданова. Зранку жінка йде на службу, а після заходу сонця збирає родинну вечерю. До цього дня жінка готується заздалегідь, тримає піст. Полгода готуємося к нему. Обязательно уборка дома, обязательно в порядке, обязательно елка украшенная. За традицією, на Різдво католики намагаються зібратися усією родиною за великим столом. Якщо діти вже виросли, вони з'їжджаються до батьківського дому. Зазвичай святкування починається з оплаток. Є там такий хлібушек, оплата, яким діляться, ламаються, просять прощення, читайте Слово Боже, є свяча на столі, яка символізує Ісуса Христа, і всім пісні пособі, як говориться, споживає праздничні блюда, тобто сидя праздничні блюда, тобто всі місці как бы, стараються бути єдині, як сім'я, от це важливо, щоб в місті, ну, щоб не було якоїсь ненависті, ні прощення. До вечірньої служби готувалися і в католицькому костелі Святого Олександра у столиці. Віряни ладнають вертеп і прикрашають ялинку. Сьогодні такий день такої певної тиші і підготовки. Він має закінчитися з самого початку вечерею, святвечір сьогодні, вечерею, на якій збираються близькі люди, родини. Валерія Семичихіна, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».